Добрий вечір. Чуєте мене? Так. Слава Україні? Окей, перше питання. Qui ne comprend pas l'ukrainien? Pas quatre? So who doesn't speak French? Français, ouais, français. Ah, ok. Allez. Donc si je traduis, you don't speak French? I speak Ukrainian. So I'll just have to translate into French. So, but I'll try to make it as short as possible because I mean we're not here just to listen to sort of. Est-ce que je parle? Je suis désolé, je continue en français. En fait, je vais essayer de faire les traductions les plus courtes possibles parce qu'on n'est pas là pour entendre des discours, on est là pour regarder le film. Donc, je vous présente le перший film. Я називаюся Ігор Поколяк, я є голова товариства українців Белгії. Je m'appelle Igor Chocholak, je suis le président de l'association des Ukrainiens en Belgique. Дякую, що тут прийшли. Нині будемо мати шану вітати нашого гостя Артема Святоблаєва. Відомий актор, сценарист, режисер, якого я майже з цього мали щастя мати у 18-му році, а тоді вже обставини не були аж такі щасливі. Мали нагоду його зустріти у Брюсселі у 18-му році, де він прийшов представити свій фільм «Кіборги». Ми ще мали нагоду бачити його як актор, але не особисто. У 20-му році у Бозара на фестивалі українського фільму. Фільм тоді був актором у ЕФГ. Так що nous avons aujourd'hui le plaisir de rencontrer Artem Svetoslav, qui est un scénariste, un acteur, un réalisateur ukrainien, que nous avons eu l'occasion de voir déjà en 2018 ici à Bruxelles pour la présentation de son film Les Cyborgs, qui était l'histoire des défenseurs de l'aéroport de Donetsk. Nous avons aussi l'occasion de le voir en tant qu'acteur, mais là, pas physiquement, au festival Ukrainian Spring de Beaux-Arts, où il était, parce que le film présenté était gay, traduit en anglais comme homoite et assez étrangement en français comme en terre de Crimée, alors que Evgé plutôt veut dire le retour, de retour. Et aujourd'hui, nous allons présenter un film qui est son dernier film. Mais avant de passer à cette présentation, je vais inviter la chargée d'affaires, Madame Natalia Anoshina, donner quelques mots. Good evening, dear guests. Good evening, ladies and gentlemen. It's a great honor for me to be here today with you. And first of all, thank you, all of you, to come today and to be together with us today. My sincere gratitude to Mr. Artem Svetoslav. First of all, I would like to introduce our керівник, Ukrainian Tatar, Ukrainian, very famous director in Ukraine, patriot, and just a very nice and very kind human. Very nice and very kind man. And we are very proud that among Ukrainians we have such talented people. Today we will have film screen with me, 21, about you will have the possibility to, I think, to understand better what it means to be Ukrainian, to understand better about Ukrainian soul, and to understand better why Ukrainians unbreakable. This film is about defenders of the border, and this film about our soul, about Ukraine. So you will see the reality of Ukrainian life in 2014. One of the actors, and known with his
not already with us because he was killed. Yes, if I'm not mistaken, he was killed by Russians just recently. So you will see a real life, and I hope this evening will help you to understand better this fight against Russian evil, and you will understand better the war that we have since 2014 on our land, and our protection, our fight against Russian evil. Thank you once again, Mr. Svetoslav, for this opportunity to introduce the film. And I can maybe, I don't know if I can say enjoy the film screening, but I just invite you to have this opportunity to watch the film and to understand the soul of Ukraine. Thank you so much. Тепер до слова попрошу Оксану Козлову, представник Вільного університету Брюссельського. Maintenant, Оксана Козлова до університету Libre de Bruxelles. Добрий вечір. Я почну українською, потім перекладу, потім скажу те ж саме французькою. Мені дуже приємно вас привітати тут в цій залі. Я рада, що цей захід відбувається в Брюсселі. Ми дуже швидко його організували. І я гадаю, що це дуже важливо. Присутність культурна України – це наша мета. Коли я приїхала до Брюсселю більше ніж 25 років тому, всі питали мене, а де це Україна? А потім забували, що я українка, казали, а ось це російська дівчинка. Після Помаранчевої революції, після Євромайдану, всі знали, де це Україна, але питали, російська мова дуже відрізняється від української, або ні? Або це більш-менш нідерландська та фламандська. А за цей рік все змінилося. Всі знають, де Україна, всі знають, що таке українська мова, всі знають, що є наша культура, всі знають, що те, що вивчали як історію та культуру Росії, не завжди історія та культура Росії. І зараз задаються питаннями, що таке деколонізувати історію та культуру всього постсовєтського простору, пострадянського, пробачте, простору. Тому я гадаю, що це дуже важливий захід, і я дуже вдячна, що ви приїхали до Брюсселю. І гадаю, що це не остання зустріч. Сподіваюся, що це не остання зустріч і будуть інші. Voilà, je vais répéter tout cela en français. Je suis extrêmement heureuse de pouvoir vous accueillir ici de la part de l'ELB. Je suis enseignante ici. Et je pense que c'est extrêmement important parce qu'il faut que la présence ukrainienne soit de plus en plus courante et évidente partout en Europe. Quand je suis venue ici, il y a plus de 25 ans, en fait, on me posait la question, c'est où l'Ukraine? Et je répondais toujours, et puis on oubliait que j'étais ukrainienne, et on disait c'est une russe. Et en fait, ça ne me dérangeait pas trop. Après la révolution d'Orange et surtout après l'Euromaïdan, on a arrêté de me poser la question c'est où l'Ukraine? Tout le monde le savait. Mais on posait la question, est-ce que la langue ukrainienne est vraiment, elle existe vraiment? Est-ce qu'elle est vraiment différente de la langue russe? Est-ce que c'est plus ou moins comme le néerlandais et le flamand? Et je disais, ben non, c'est plus ou moins plutôt comme le portugais et l'espagnol. Et maintenant, personne ne pose plus ces questions. Tout le monde sait où se trouve l'Ukraine. Tout le monde sait qu'est-ce que c'est, ce pays. Tout le monde est impressionné, je pense. Et tout le monde sait que l'histoire et la culture ukrainienne existent et que ce qu'on présentait jusqu'ici comme histoire et culture russophone, russe, ne l'est pas toujours. Et donc, il y a maintenant le questionnement beaucoup plus important à ce niveau. Est-ce que
c'est le moment de commencer à décolonialiser la culture et l'histoire russe. Et donc, je pense que c'est extrêmement important qu'on voit ces films, on voit nos héros. Merci beaucoup de nouveau d'être là. Et je vais vous raconter une petite anecdote de tout à l'heure. En fait, l'agent de sécurité, enfin, le directeur du service de sécurité de l'ELB est passé nous voir et il m'a posé la question: est-ce que tout va bien? Est-ce que vous avez des agents de sécurité d'ailleurs, de l'ambassade ici? Et en fait, je n'ai pas compris. Il voyait les hommes en militaire et ils ont pensé que c'était les agents de sécurité quelconques. C'est seulement après, quand j'ai expliqué que c'était en fait les membres de l'équipe et le réalisateur, parce que eux, ils servent. Et c'est ça la réalité de notre vie, c'est ça la réalité de notre pays. Et on a toujours extrêmement mal quand on reçoit les nouvelles, un écrivain, un poète, un musicien, un réalisateur qui s'en va parce qu'il s'est battu pour l'Ukraine. Et notre culture, elle a subi ça pendant des siècles. Et donc, c'est quelque chose qu'il faut réparer et il faut arrêter. Я повторю останню частину, тому що був такий невеличкий анекдот. Тільки що підійшов агент охорони університету та запитав мене: все гаразд? Ви маєте тут якісь агентів, чи поліцію, чи когось з посольства? І я не зрозуміла, що він говорив про вас, тому що він бачив вас у формі військових. І я не пояснила йому, що це саме ви, герої сьогоднішнього цього вечора. І це наша реальність. Наша реальність, і я сподіваюся, що це відбудеться так, що наші поети, музиканти, режисери не будуть змушені бути на фронті, і ми не будемо їх втрачати. Я сподіваюся, що це зміниться і зміниться зараз. Дякую. Передати слово панові Артему. Хотів би подякувати йому, першій команді, які приїхали до Брюсселя. Хотів би подякувати теж Брюссельському університеті, зокрема пані Оксані Козловій, що це дуже скоро зробили, зорганізували. Ірина Орел, яка теж допомагала. І, очевидно, посольство України, які разом з партією. Так що, Дякую. Слава Україні! Окей. Я так само хочу подякувати в першу чергу посольству України. Monsieur Artem veut d'abord, en premier lieu, remercier l'ambassade d'Ukraine. Поважно пані послу, пані Наталі Новшиной, пані Катерині, Madame Anoshina, Madame Євгенівна, пані Оксані, поважному університету, l'université. вам, пане Ігоре, і всім вам за те, що ви знайшли час і бажання прийти подивитися наш фільм. Et à vous tous qui avez trouvé le temps et la volonté de venir ici. Для мене це велика честь. C'est un grand honneur pour moi. Я знаю, що зараз мої побратими і посестри там, в Україні, так само хвилюються. Je sais que mes compagnons d'armes en Ukraine ont le même sentiment. Тому що вони знають, що саме в цей час я стою тут перед вами представляти наш спільний доробок. Parce qu'ils savent qu'il est maintenant devant vous pour présenter ce film. Ця історія, художня історія, побудована на документальному факті про захист Луганського штабу прикордонного загону. C'est une histoire qui est basée sur des faits réels qui sont passés dans les emplacements des gardes frontières ukrainiens près de Luhansk. Ця історія відбулася в 2014 році. C'est une histoire de 2014. Я познайомився з головними героями, прототипами цієї історії в 2014 році. Je fais la connaissance des acteurs principaux de cette, des interlocuteurs principaux de cette occasion en 2014. І тоді я в неї не повірив. Et je n'y ai pas cru à ce moment-là. Чому не повірив, я розповім вам після того, як ви подивитесь наш фільм. Et pourquoi je n'y ai pas cru, je vous le dirai après que vous ayez regardé le film. А зараз хочу сказати, що цей фільм в першу чергу про довіру. Ce film est d'abord en premier lieu en la confiance. Тому
Тому що на наше переконання довіра є одне із найцінніших базисних речей в житті кожної людини. Parce que nous croyons que la confiance est une des qualités essentielles dans la vie des hommes. Довіра між людьми, між друзями, La confiance entre les hommes, entre les amis, в родині, dans la famille ну і врешті-решт в країні. et dans le pays. Коли громадяни країни довіряють тим людям, які ведуть їх за собою, Quand les citoyens font confiance à ceux qui les guident, і коли ми єдині, quand nous sommes unis, то ми можемо перемогти будь-якого ворога. alors nous pouvons vaincre n'importe quel ennemi. Але не перемога і не війна є сенсом нашого життя. Mais ni la victoire ni la guerre ne sont le sens de notre vie. Так, перемога нам всім потрібна. La victoire nous est à tous nécessaire, Нам не потрібна війна. mais la guerre ne nous est pas nécessaire. І саме тому зараз всі мої побратими і всі посестри Et c'est pour ça que tous mes compagnons et toutes mes compagnes роблять все те, про що кажуть наші друзі спецпризначенці. font ce que disent nos amis des services spéciaux. Роби все, що можеш, Fais tout ce que tu peux, там, де ти є, là où tu es, з тим, що маєш. avec ce que tu as. Так швидко організувати захід Organiser un tel événement aussi rapidement можуть, напевно, тільки українці. ne peuvent que les Ukrainiens. У нас доволі багато було емоцій по дорозі, Beaucoup d'émotions en chemin коли ми спілкувалися. quand nous étions en contact. І я хочу попросити пробачення за свої надто великі емоції. Je vais m'excuser pour mes émotions un peu trop vives. Сподіваюся, ви мене пробачите, тому що я керму. J'espère que vous me pardonnez, je suis de crime. І я радий бачити тут мого побратима, який знаходиться тут в Бельгії на реабілітації. І перед тим, як ви будете дивитися фільм, ми покажемо вам 3 невеличких трейлери. Et avant de montrer le film, nous montrons Два, прошу, два. Я ж татарин, пробачте. deux courts-métrages qui vont être tataratonix. Так, і хочу одразу попросити пробачення. В одному з цих трейлерів я. Alors, on les excuse d'abord pour commencer, parce que sur un des sujets, c'est Artem. Але це не спеціально, просто мої друзі сказали, ти їдеш в Європу, Ce sont ses amis qui le disent, tu vas en Europe maintenant, ну тому і бери весь груз на себе. et prends toute la charge sur toi. Дякую вам і дякую народу Бельгії, всім за вашу неймовірну підтримку. Повірте, кожен громадянин України знає про вашу підтримку і надзвичайно вдячний за вашу підтримку. Гарного перегляду! Un remerciement à la Belgique, à vous tous, pour le support absolument incroyable qui a été apporté à l'Ukraine.
якщо хочете бачити. Я хочу сказати декілька слів про нашого друга, про Павла Лі. Après, vous de dire quelques mots à propos de leur compagnon, Pablo Lee, un des acteurs du film qui est décédé. Як ви побачили, він загинув на самому початку широкомасштабної навали. Il est mort tout au début de l'invasion. Я не знаю, хто особисто це зробив, цю свічу. Дякую вам. Зараз в Ірпені ми всі друзі Павла зібрали кошти и зараз в Ірпені, прямо посеред місцевого парку. Et les amis de Pablo, à Irpin, en plein milieu du parc, Стоїть пам'ятний знак на честь Павла. il y a un monument à sa mémoire sur les fonds qui ont été collectés par ses amis. Він стоїть в місцевому парку, тому що там гуляють родини з дітьми. Il est au milieu d'un parc parce que c'est là que les familles se promènent avec leurs enfants. А Павло загинув під час того, як рятував дітей в Ірпені. Et il est mort pendant qu'il était en train de sauver les enfants à Irpin. І цей пам'ятник він з усіх боків виглядає як величезне дзеркало. Et ce monument de tous les côtés ressemble à un grand miroir. І коли ми разом з Мар'яною були там в Ірпені, ми спостерігали, як діти, які проходять мимо цього пам'ятника, дивляться в цей пам'ятник і прихорашуються. Nous étions en train de nous promener avec Marianne dans ce parc. Nous pouvions observer les enfants qui jouent autour de ce monument et étaient en train de se refaire la coiffure. C'est pas mon cas. І на нашу думку, це саме велика пам'ять, яка може бути в вигляді пам'ятника для Павла. C'est le meilleur monument qui doit être fait à Saint-Méo. Тому що Паша був надзвичайною людиною, надзвичайно теплою, надзвичайно життєрадісною. Pablo était une personne exceptionnelle, vraiment aimant la vie. І він дуже любив дітей. Il aimait beaucoup les enfants. І якщо б я часто це повторюю, Et je le répète souvent, але якщо б Павло зараз почув, як я трошки сумно про нього розповідаю, si Pablo entend comme je parle avec tristesse de lui, він би зараз сказав: стривай, чувак, я ж веселий парень. il m'a dit, mais remets-toi mon gars, je suis quand même un gars joyeux. Я вірю в те, що він зараз там дивиться Et je crois qu'il est en train de regarder de là. і радіє тому, що він живий. Et qu'il se réjouit qu'il est vivant malgré le parcours. Я обіцяю вам, я довезу це до Ірпеня і передам Павлу. Je vous promets de rapporter ceci à Épine et de le remettre à Pablo. Він і пішов як артист, тому що, якщо ви звернули увагу, його позивний був Осіріс. А Осіріс – це єгипетський бог, який відроджується. Avec le symbolique, c'est que son pseudo dans le film était Osiris, et que Osiris est la déesse de la Renaissance. Ніхто із нас, із його друзів, не вірив, що Павло загинув. Aucun de ses amis ne pouvait croire que Pablo est décédé. Коли потім дізналися, що це таки правда, Quand on s'est rendu compte que c'était véritablement ми з нашим батальйоном заходили в Ірпінь і побачили ту саму машину, в якої він загинув. En venant à Épine, nous avons vu la voiture dans laquelle il a été tué. Знали, що це правда, але коли ми отримали запрошення для того, щоб прийти попрощатися з Павлом, Nous savions que c'était vrai, mais quand nous avons su l'invitation à aller rendre nos hommages à Pablo, там стояла адреса. il y avait une adresse. Похоронний дом Осіріс. Похоронний дом Осіріс. Il y avait Funérarium Osiris. І ми знову подумали, що він жартує, Nous croyons qu'on était en train de plaisanter. тому що тільки Павло міг так пожартувати. Il n'y avait que Pablo qui pouvait plaisanter de cette І façon. ми займали очередь, хто перший йому дасть в око. Chantage de chagrin. Ah ouais. Et nous étions en train de discuter du pouvoir qui lui en mettrait eu. Але, на жаль, це була правда. Mais c'était vrai. Він загинув. Ну, досить про сумне. Павло мене вже сварив би за це. Et assez de choses tristes, Pablo aurait déjà un peu encensé tel pour seul. А зараз я маю честь вам сказати, що всередині нашого невеликого колективу
Et maintenant, j'ai l'honneur de vous dire que dans notre équipe, штабу командування Сил територіальної оборони Збройних сил України, je suis le commandant des forces territoriales de défense ukrainienne. де я маю честь служити, Je suis de service. служать в нашому колективі всі ті, хто в цивільному житті був режисером, оператором, актором. Et dans son unité, on retrouve des artistes, des réalisateurs, des scénaristes. І перед нашим показом я спілкувався з хлопцями і дівчатами. Вони всі вам передавали вітання. Слава Україні! Але ми не тільки знімаємо кіно. Mais nous ne faisons pas que du cinéma. Також всередині нашого колектива розробляються високотехнологічні проекти. Et dans cette unité, nous avons aussi des projets hautement technologiques. Зокрема, це очі яструба. Entre autres, ce sont les yeux du faucon. Це разом з досвідченими спеціалістами із країн НАТО. Et c'est notamment avec des spécialistes des pays de l'OTAN. І цей високотехнологічний проєкт дозволяє попереджати про будь-яке переміщення живої сили ворога, Et c'est un projet qui permet d'identifier les déplacements бронетехніки, de leurs blindés. і таким чином зберігати життя наших захисників і захисниць. Et d'ainsi préserver la vie de nos défenseurs. Я маю честь представляти цей проєкт. Я все це кажу для того, що розповідайте про це, кажіть про це, тому що нічого немає більш важливого, ніж життя людей. Et j'ai la mission de parler de ce projet car il n'y a rien de plus important que la vie des gens. Власне, майже все. Якщо є питання, я задоволений відповім. C'est presque tout. Maintenant, s'il y a des questions. А перед цим хочу ще раз подякувати пані Наталі, дякую вам, пані Катерина, пані Ірина, пане Ігорю і всім вам. Дякую. Est-ce qu'il y a питання? Est-ce qu'il y a des questions? Просто питання, де ви знімали фільм? Є війна в Україні, як ви впоралися? Дякую всім. Дякую. Moi, je скажу по-французски. Bon, alors en français, où avez-vous filmé ce que nous venons de voir? Parce qu'on sait que la guerre en Ukraine, alors comment est-ce que vous avez fait? Дякую. Це питання для мене висока честь. Знімали ми наш фільм восени 21-го року в місті Васильків. Oui, le projet a été commencé en 21. Це навчальний центр. En 21. так. А що ж? Восени. En automne de 2021. Восени 21-го року. Закінчили зйомки і знімали в місті Васильків. Et ça a été tourné dans la ville de Vassilkiv. Це навчальний центр, де навчаються наші пілоти. C'est un centre d'instruction pour les pilotes. І ви бачили в одному із епізодів той командир, який надсилав гелікоптери. Et dans un épisode, le commandant qui envoyait les hélicoptères, Це, власне, командир військової частини. c'est le commandant de Де знаходиться Васильків? Васильків під Києвом. Під Києвом, так. Це le Київ, Васильків. Так, це місто, в яке 24 лютого одне з перших міст, куди прилетіли, власне, ворожі ракети і бомби. C'est une des villes qui a été la première touchée, ou une des premières touchées par les missiles russes. І з одного боку драматичний, а з іншого дуже метафоричний нюанс полягає в тому, D'un côté, c'est dramatique, mais de l'autre côté, très métaphorique, що ці авіабомби впали прямо на знімальний майданчик. que ces missiles sont tombés sur un centre de... Laisse-moi dire ce que ça. Знімання майданчика. Там, де ми знімали. Ah, là où on a tourné le film. Là, on a tourné. Так, і дякувати командирові і Всевишньому ніхто не постраждав. Mais personne n'a été victime. А потім над цією вирвою від авіабомби оркестр, який створений командиром при цій військовій частині, грав гімн України на честь Павла. Et autour des cratères qui ont été faits par ces missiles, l'orchestre jouait l'hymne en l'honneur de Pavlov. Ось, ми мали вийти в прокат, і прем'єра нашого фільму мала відбутися 30 квітня 22 року.
на День українського прикордонника. Le film devait être présenté en première le 22 kwietnia. 30 Le 30, але в 22-му році. 30 avril В 22-му році, 30 avril de 2022. Але широкомасштабна навала завадила цьому. Évidemment, l'invasion a empêché tout ça. І всі артисти в тому числі пішли воювати. Et tous les artistes sont partis se battre. І прем'єра нашого фільму відбулася 22 лютого цього року. Oui. Et la première s'est en fait déroulée le 22 février de cette année-ci. Я надзвичайно вдячний в першу чергу дівчатам, які працюють в нашій знімальній групі. Je suis particulièrement reconnaissant aux filles aux femmes qui travaillent dans notre groupe. Тому що під час блекауту в Києві Parce que pendant le blackout de Kiev, вони возили генератор від звукозаписуючої студії до студії кольорокорекції. ils transportaient les générateurs, pendant les blackouts, ils transportaient les générateurs entre les prises de son et les ateliers où on mettait les... Щоб закінчити власне фільм, Pour terminer le film, поки ми були трошки далі. pendant que nous étions un peu en avant. Ось там ми знімали. Voilà. C'est là que nous tournions. Ну, з одного боку, відсутність питань для мене теж... Так, ви казали, що ви не повірили хлопцям і скажете після фільму. Чому? Окей. В 2014 La році... première question qui avait été faite, c'est que В 2014 році... il y avait une explication qui avait été déjà annoncée avant. В 2014 році я мав честь бути ведучим циклу програм «Хоробрі серця». En 2014, j'avais l'honneur d'être le présentateur d'un programme qui s'appelait Les Cœurs Courageux. І саме звідти потім народилась історія з кіборгами. Et de là est partie l'histoire des cyborgs, le film de précédent. І маю честь знати багато з них особисто. J'ai l'honneur de connaître beaucoup d'eux personnellement. І саме в одній з передач була присвячена якраз Луганському прикордонному загону. Et dans un des programmes, il y avait une présentation des gardes frontières de Luhansk. І героєм передачі був командир Луганського прикордонного загону. Et pendant cette présentation, le commandant de la garnison était présent. Сергій Васильович Дейнека, Sergei Vassilievich Deiner, який зараз є головою Державної прикордонної служби України. et qui pour le moment est actuellement le chef des gardes frontières ukrainiens. Так ось хочу сказати, що 27 лютого 2014 року Le 27 février 2014, я був в Криму. j'étais en Crimée. Я на власні очі бачив окупацію Криму. J'ai vu l'occupation de la Crimée de mes propres yeux. І, на жаль, тоді більше 90% тих, хто за своєю присягою Et malheureusement, plus de 90% de ceux qui avaient juré ou prêté serment de fidélité à l'Ukraine мав би виконувати свій воїнський долг, auraient dû remplir ses devoirs de militaire, не виконав його. mais ne l'ont pas fait. Але Mais, були і ті, хто виконав. mais il y en avait qui l'ont fait. І для нас вони були певними маркерами гідності Pour nous, ils ont été des marqueurs de і прагнення dignité, до свободи. de virilité et d'amour de la liberté. Я тоді не міг тримати в руках зброю, тому що після зйомок «Хитерми» зламав хребет і знову вчився ходити. Je ne pouvais pas à ce moment-là prendre les armes en main parce que suite à une prise de vue, j'ai eu des vertèbres brisées. І це почуття безпорадності і безсилля Et ce sentiment d'impuissance, я ненавиджу. je le hais. Зараз я можу це робити. Maintenant, je peux le faire, Так само, як багато моїх друзів. comme beaucoup de mes compagnons. Тому я роблю. Et c'est pour ça que je le fais. І тому я тоді не повірив прикордоннику, що особовий склад прикордонного загону, який складається на 85% з мешканців Луганської області і міста Луганськ, і жоден не зрадив. C'est pourquoi j'ai eu des difficultés à croire que dans ces garnisons, 85% des soldats étaient de Luhansk et de la ville et de la région, aucun n'a trahi. Ви, напевно, знаєте, що кордон Луганської області – це самий длинний кордон між Україною і Росією. Vous savez que la І frontière, уявити собі сьогодні, що під тисками, під навалою інформаційної гібридної війни, яку багато років веде Російська Федерація проти України,
Imaginez-vous que pendant ces longues années de désinformation et de guerre hybride venant de Russie, як я, кремлин, який бачив в Криму зовсім іншу ситуацію, міг повірити в те, comment moi, un Tatar de Crimée qui a pu voir la situation en Crimée, a pu croire que про що я чув історію. ce que je viens de vous raconter. І я почав дізнаватися. J'ai commencé à comprendre. І майже 7 років я спілкувався практично з усіма Et pendant ces temps, j'avais communiqué avec прикордонниками, pratiquement, хто служив тоді в штабі прикордонного загону. pratiquement tous les gardes frontières qui ont servi dans cette unité. Не для того, щоб переконатися, що це правда. Non pas pour me convaincre que c'était la vérité, Тому що в те, що це правда, я повірив вже набагато раніше. parce que j'ai cru que c'était la vérité dès le Ми début. збирали матеріал. Mais nous étions en train de rassembler le matériel pour le film. І тому я на початку нашого перегляду спільного сказав, що ця історія для мене в першу чергу про довіру. Et c'est pourquoi je vous ai dit dès le départ que cette histoire pour moi est une histoire de confiance. Не сліпу довіру, Pas une confiance aveugle, а довіру, яка базується на чіткому знанні mais une confiance qui est basée sur le savoir précis про того, хто поруч з тобою, de celui qui est à côté de toi, хто стоїть за твоєю спиною, qui est derrière toi і з ким ти точно підеш в розвитку. et avec qui tu vas aller dans les renseignements. І я дуже добре знаю, Et je sais très bien коли тебе несправедливо звинувачують в тому, в чому ти не винен. et je comprends très bien quand on t'accuse injustement de ce que tu n'es dont Тому tu що n'es я pas кермлин. coupable. Тому що я кермлин. Parce qu'il y a- Мої батьки були депортовані в 44-му році, 18 травня, Mes parents ont été déportés en 1944 за тотальним звинуваченням в тому, що нібито кримські татари всі зрадники. sous la fausse accusation que tous les Tatars de Crimée sont des traîtres. Українців так само знищували. On détruisait, on anéantissait les Ukrainiens de la même manière. Спочатку імперська Росія, Au début, потім Радянський Союз, au début l'Empire russe et puis l'Union soviétique. а зараз намагається Путін. Et maintenant, c'est Poutine. Ну вони дуже погано знають історію. Mais ils connaissent très mal l'histoire. Російської імперії нема, а ми є. Il n'y a plus de l'Empire russe, mais nous sommes toujours là. Радянського Союзу теж нема, Il n'y a plus d'Union soviétique, а ми є. mais nous sommes là. Тому хочу сказати, що якщо ви почуєте, що нібито, мовляв, в Луганській області, в Донецькій області, в Криму, Et si vous entendez par hasard qu'à Luhansk, à Donetsk, en Crimée, всі зрадники, ce sont tous des traîtres, дайте йому в око за мене, а потім і я приїду. mettez-lui une belle de sa part et puis c'est lui qui repassera par là. Це неправда. Ce n'est pas vrai. Маючи знати багато побратимів і посестер, J'en connais beaucoup de compagnons et de compagnes з якими служу поруч, avec qui je sers і які надзвичайні воїни. et qui sont des guerriers phénoménaux. Дякую. Merci. Якщо дозволите, я хочу 2 слова дати моєму побратиму, якщо ваша ласка. Шановний пане посол, шановна українська громада, шановні гості, бельгійці, брюссельці. C'est bonjour tout le monde. pratiquement. Лаконік. Я спочатку хотів Ахтемова задати одне питання. Je voudrais d'abord poser une question à Arthur. Я теж керівник, тому я теж більш полюбляю цифру 2, ніж 3. Je suis moi aussi tatar de Crimée. І ми всі кримці з дуже великою гордістю
слідкуємо за творчістю шановного Артема Га. Якщо б я знав, що ти це можеш казати. Це передмова до питання. Et nous tous, Tatars de Crimée, suivons avec intérêt l'œuvre de Artem. Це як і в окупованому Криму, ці люди, як вже 9-й рік живуть в окупації і дуже ретельно слідкують за всім, що відбувається як в Україні, так і у всьому світі. Et je parle de ceux qui sont encore en Crimée, qui suivent de près ce qui se passe en Ukraine et dans le monde. Так і ці кримські татари, які змушені були, як шановний Артем Ага, як я, на жаль, з 2014 року виїхати з батьківщини і реалізовувати себе в якості громадських діячів, в якості людей мистецтва, в якості політичних діячів. Et de la même manière, ceux qui ont dû quitter en 2014 la Crimée, comme Artem, comme nous-mêmes, et qui ont dû se réaliser comme créateurs. В багатьох своїх творчих проєктах Артем Ага робить таке маленьке вкраплення рідного Криму. De temps en temps, dans la plupart de ses œuvres, on retrouve des éléments de Crimée dans ses œuvres. Інакше він не був би корінний, якщо б це не робив. Наприклад, в фільмі «Кіборги» є такий персонаж татарин. Il ne serait pas un tatar de Crimée s'il ne le faisait pas. Par exemple, dans ce film Cyborg. І сьогодні я теж отримав задоволення, коли почув одне слово «Єзлет». Це Євпаторія. Це кримсько-татарська назва міста Євпаторія. Справжня назва. C'est pour ça que j'étais vraiment agréablement surpris d'entendre le nom Izrev dans le film, qui est le vrai nom de Epatoria. Ми дуже сумуємо за батьківщиною, тому в мене є таке питання. Nous sommes fort nostalgiques de notre patrie, et c'est pour ça que j'ai cette question pour Artem. Ви думали про те, що ви перше зробите, коли ви зрозумієте, що зможете потрапити в батьківський дім? І який міг бути, друга частина питання, ваш перший творчий проєкт на рідній землі? La question est que ferez-vous quand vous pourrez retourner dans la maison de vos parents en Crimée? Et la deuxième question, que ferez-vous en tant que créateur? Я відповім тобі дословно. Я поїду на батьківщину моєї мами, якої, на жаль, вже немає серед живих. Je retournerai dans la patrie de ma maman qui malheureusement n'est plus parmi nous, Це біля Судаку, près de Sudaku. Капсіхой. Сяду на березі моря, зберу всіх, кого люблю. Je m'assierai au bord de la mer et je rassemblerai autour de moi tous Тебе ceux que теж j'aime. обов'язково. Notamment, Буду спостерігати, як мій тато наливає віно. Як мій тато наливає, розливає віно. Ah, comme mon papa est en train de verser du vin, Як всі, кого люблю, збирають, розкладають смаколики. comme tous ceux que j'aime sont en train de rassembler leur pique-nique, Як мої діти і мої онуки, до речі, одна із них живе в Бельгії. mes enfants et mes petits-enfants, dont une vit en Belgique, Тому що вийшла заміж за кримського татарина, який 30 років живе в Бельгії. elle s'est mariée avec un tatar de Crimée qui, depuis 30 ans, vit en Belgique. Це доля, мабуть. C'est le destin. Буду дивитися на них Je vais les regarder і просто дихати. et respirer. Тепер не запитання, просто пару слів, те, що в мене є на серці. Я хотів би під враженням сьогоднішнього заходу, під враженням того, що я зустрів, ми з Ахтемом Ага останній раз бачилися у Львові на прем'єрі Захар Беркут, де я теж знімався, до речі. Et juste quelques impressions encore personnelles, ce n'est plus une question, c'est content de revoir un thème que je n'ai plus vu depuis la représentation des Arkham Belkout à Lyon. І по якомусь дивному співпадінню грав татар. Ou tout par coïncidence, il jouait le rôle d'un tatar. Я вже другий місяць в Нідерландах разом зі своєю родиною проходжу реабілітацію. Недавно у нас теж був захід, де ми говорили про війну, говорили про Україну, говорили про Крим. Були теж питання.
réhabilitation avec ma famille. І мене запитали, чи ви професійний військовий. Et dans un événement que nous avons organisé, on m'avait posé la question de savoir si j'étais un soldat professionnel. Я розумію, що нам личить військова форма, ми виглядаємо дуже мужньо, але повірте мені, я після року війни, навіть трохи більше, досі не можу звикнути до пікселю. Et c'est vrai que les uniformes nous scellent, nous sommes de très beaux hommes dans ces uniformes, mais croyez bien qu'après un an, je ne m'habitue toujours pas à porter un pixel. Бо як не крути, за цивільне життя я займався зовсім іншими питаннями. Я працював в міжнародній організації, працював з біженцями, був люблячим батьком і чоловіком. Parce que dans la vie civile, je travaillais dans des organisations non gouvernementales, j'aidais les réfugiés, j'étais un père vraiment ça. Зброю я тримав в руках хіба що, коли в тирі хотів там малому виграти якийсь приз. Oui. Et un fusil, je le tenais généralement dans les foires pour tirer sur les craies pour avoir un prix. Але, на жаль, в кінці лютого кожного з нас стало питання зробити свій вибір. Ми його зробили так же, як я Артемага, так же, як і я. Mais fin février 2022, chacun a dû faire son choix, moi comme Martin. Серед моїх побратимів з Львівської області, Львівського батальйону, було багато таких людей, як ми. Вони зовсім всередині не були мілітарними людьми. Et dans mon bataillon, pratiquement tout le monde, enfin de la bataille de Lille, pratiquement tout le monde était des gens normaux qui n'avaient pas de... І їм дуже була важлива підтримка, в тому числі підтримка людей мистецтва. Ils avaient extrêmement besoin du support et notamment des gens de l'endroit où ils étaient. Ми дуже раділи, коли до нас приїжджали українські артисти, коли нам влаштовували якісь творчі вечора, коли є на це можливість. Nous étions toujours contents de voir des artistes venir nous présenter leurs œuvres. Кожний ковток цивільного життя є надзвичайно важливим, особливо коли йдеться про такі речі, які роблять Артемага. Et tout ce qui concerne la vie civile est extrêmement important, notamment en ce qui concerne ce que fait Artem. Напевно, він володіє стратегічною зброєю, творчою зброєю масового ураження. Il maîtrise parfaitement une arme j'allais dire de destruction massive, mais en fait, c'est pratiquement ça. Бо мистецтво це теж зброя. Іноді вона більш потужна, ніж гармата. Parce que l'art est une arme aussi parfois plus forte que les canons. І ще нас дуже підтримали зв'язки з рідними. Не завжди була можливість подзвонити, почути. Іноді цілими тижнями не було зв'язку. Et ce qui était important aussi pour nous, c'était les contacts avec nos proches, ce qui était parfois très difficile pendant la semaine. В цій залі сидить жінка, людина, яка мене підтримувала весь цей час, коли мені було важко. Завдяки їй, зокрема, я зміг вижити. Et dans cette salle se trouve la femme qui m'a toujours supporté et sans laquelle je n'aurais pas pu survivre. Я знаю, що будучи тут з сином разом, їй теж було важко, але вона завжди знаходила час, можливість мене підтримати. Je sais qu'étant ici, ce n'était pas facile, mais qu'elle a toujours trouvé la possibilité de me supporter. Дякую за те, що підтримала мене. Дякую за те, що завжди відчувала. Я очень тебя люблю, девочка моя. Сам, я звертаю, якщо дозволите, користуючись цією нагодою, хочу звернутися до вас. Зараз в Криму, в окупованому Криму, дуже багато людей різних національностей, і кримських татар, і українців, і русських за національністю. Oui, pour le moment, en Crimée, beaucoup de nationalités, des Tatars de Crimée, des Ukrainiens et aussi des Russes Чинять спротив російської окупації. résistent à l'occupation russe. І окупанти відносяться дуже жорстоко і до чоловіків, і що є найжахливішим, і до жінок, і до дівчат. Et les occupants traitent avec cruauté ces résistants et surtout les femmes. Всім відомо ім'я Нарімана Джеляла, Tout le monde connaît le nom de Narima Radjela, помічника голови Меджлісу Рифата Чубарова, який отримав несправедливий вирок в 15 років.
Winchun. 15 років. Помічник. Так, Donc голови. l'assistant du chef de Medjlis. А зовсім недавно у в'язницю Лефортово в Москві Et récemment, il s'est retrouvé dans la prison de Photo à Moscou. потрапила лінія умерла. Лінія умерла. У в'язницю Лефортово. Ніхто не знає зараз про її долю, що з нею відбувається. Так само, як мало що відомо про долю всіх політв'язнів. On sait très peu sur son sort, alors qu'il est actuellement dans cette prison de Photo. Et le même cas pour les autres prisonniers. Я звертаюсь до вас як батько 4 дітей, Je m'adresse à vous comme le père de 4 enfants, як чоловік, comme un homme, як режисер, comme un régisseur, як людина. comme un homme. Не мовчіть про це, Ne vous taisez pas. тому що кожен голос важливий. Chaque voix compte. Їм набагато складніше, ніж навіть нам, тим, які напередку. Leur situation est beaucoup plus pénible qu'un autre, qui se au front. І я впевнений, що ви не будете мовчати. Et je suis sûr que vous ne vous tairez pas. І за це я вам дякую. Et pour ça, je vous remercie.